Андрія Тетерука, народного депутата попереднього скликання, також до нашої розмови. У нас є пан Рибачук на зв'язку. Давайте дамо йому слово. Пане Олеже, ми ще раз вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Скажіть, будь ласка, чи можна в Україні розібратися з олігархатом одним законодавчим документом? А якщо так, то яким він має бути? Чи з того, що ми прочитали від журналістів в «Дзеркалі тижня», чи запрацює це? Ну, коротка відповідь, я думаю, що неможливо. Бо реально ви там, по-моєму, Володю Фесенка показували, який сказав, що потрібна стратегія. Але в мене не сходить посмішка з облич, бо я Юрію Левченка почув, що найкращий спосіб, щоб олігархи не впливали, щоб не було олігархів, які впливають на медіа, треба, щоб в них не було грошей. Ну, це мені дуже нагадує 1917 рік. Але давайте от перша причина, бо правильно багато речей говорилося, що породило олігархів? Дійсно монополії, дійсно впливи. А от зараз, коли президент хоче цей процес розвернути, давайте поговоримо, найважливіше, що турбує Банкову, президента, це, очевидно, вплив олігархів на політику. Ось у нас підходять вибори. Політичні партії шукають гроші. Де? Ідуть президентські вибори, кандидати шукають гроші у кого? Практично ми говоримо про список там 10-15 осіб, які фінансують практично кожну кампанію в Україні, президентську чи парламентську. Якщо ви спробуєте, якби тут були, ну, наприклад, якісь представники молодих партій, які кажуть, що ми не олігархічні, якщо ви попитаєтесь у них, який у них рівень підтримки, скільки відсотків громадян України готові платити за політику з власної кишені, то ви отримаєте таку сумну картину. Отже, українці хочуть, щоб не було олігархів, але хочуть, щоб за все, зокрема за політиків, за партії, за президентів, їхні кампанії платили ці самі олігархи. Так не буває. Тобто, якщо ми почнемо розкручувати цей клубок, то нам треба починати з того, що українці мають зрозуміти. Ми ж платимо там, ну не знаю, за багато послуг платимо, за квартири, будинки, іноді за навчання, за ліки. От якщо ми досі не розуміємо, що за те, щоб ми могли вимагати від політиків, нам треба, щоб вони були на нашому утримуванні. Було б з чого давати їм, пане Олеже. Ну ви ж знаєте нашу середню зарплатню. Так. Знаю, ну тоді ми з цього кола не вийдемо. Знову, от, скажіть собі, добре, що означає прибрати вплив олігархів на медіа? От там добре, візьмемо там Пінчук, три канали, ну, у Фірташа канал, у Коломойського канал. Яким чином ви обмежите їх вплив? Я думаю, що іншого стандарту, ніж вимагати від регулятора, а в нас є регулятор, який вимагає, там, щоб журналісти дотримувалися певних стандартів, про збалансований підхід, але це досить ідеалістична картина. Державного фінансування у нас немає, тому виходить, що який механізм не дозволити власникам каналів впливати на зміст цих самих каналів. От якщо ми почнемо з таких питань, не дуже глобальних, бо, ну, коли говоримо про взагалі олігархізацію, то це всюди. Давайте візьмемо дві теми: вплив на медіа і вплив на політику. Дякую, пане Олеже. Залишайте з нами, тому що ми маємо і студію ще залучити до цієї розмови. Пане Тарасе, прошу ваші думки, ми будемо вас відпускати.